Про загибель чоловіка Людмила дізналась 9 березня 2022 року. Втім, жодних документів у підтвердження не отримувала. Говорить, шукала його всіма доступними способами, зв'язувалася з побратимами та командуванням 36-ї бригади, в якій служив чоловік. Побратими підтвердили – загинув. Протягом року ані статусу загиблого, ані статусу зниклого безвісти чоловікові не присвоїли. 18 лютого 2023 року отримала сповіщення, а 31 березня – довідку про смерть чоловіка. Єдина виплата, яку отримувала дружина загиблого – пенсія Миколи. 77 205. Я думаю, взагалі є люди на землі? Вони ж грамотні. Хай ми не грамотні, а вони ж грамотні там сидять. Як оце? Мені дали сповіщення, мені сказали, що він загинув. Що мені було робити? Я його тільки шукала. І всі відповідали – ні, всі документи ось. Нема, нема, нема. В 36-ї немає, зв'язуйтесь з 53-ю. 53-я каже, немає, зв'язуйтесь з 36-ю. І оце я, оце півтора года. Ну, знайшли в 36-й. Суму в понад 77 тисяч гривень Людмила повинна повернути державі. Інакше пенсійний фонд звертатиметься до суду, говорить заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. Факт смерті було встановлено в цій інформації, це 8 березня 2022 року. Оскільки кошти перераховувались на банківський рахунок особи, нами було направлено лист до банківської установи щодо повернення коштів. Але, на жаль, кошти не були повернуті, оскільки вони були зняті з рахунку. Сьогодні ці документи щодо надміру виплачених коштів знаходяться в юридичному управлінні головного управління. Такий випадок в Миколаївській області перший. Втім, наразі не розглядається як прецедент. У нас ця особа була не працююча. Тобто ми всі ці факти знаємо тільки зі слів якоїсь особи, яка буде до нас звертатися. Тобто Пенсійному фонду невідомо, що пан Микола Резниченко став до лав Збройних сил України? Саме так. Людмила Резниченко поки не знає, що робити далі. Адже, каже, вже півтора року збирає інформацію про загибель чоловіка і намагається повернути його тіло, аби поховати в Миколаєві. Це ж видержать нельзя. Оце все пройти, це видержать просто нельзя. Я приходила, я з воєнкоматом виходила, я йшла домой, мені сльози лилися, все время смотрела вот так. Тому що ми октябрські, люди нас знають. А я йду, у мене сльози течуть. Адвокат Андрій Саченко говорить, до періоду отримання офіційних документів про смерть чоловіка Людмила Резниченко не могла точно знати і сповістити Пенсійний фонд про загибель Миколи Резниченка. Вбачається навіть, скажімо так, правильно людської моралі, що людина легітимна і повинна була очікувати, що чоловік повинен бути скоріш за все живий. Він, скоріш за все, мертвий. Тому в даному випадку на органі державної влади, пенсійного фонду, фондів адміністративного судочинства буде лежати тягар доведення обов'язку того, що ця особа достовірно знала, що чоловік не живий, і що вона недобросовісно подавала відповідні відомості до пенсійного фонду з метою безпідставного отримання пенсії та збагачення. На даний момент я вважаю, що таких доказів немає пенсійного фонду. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.